Організатор «Дівч вечора» Марія Мухамадова розповідає, захід бувся, аби розвіяти стереотипи щодо жінок-мусульманок. Даний захід ми організували з метою, щоб показати, хто така насправді мусульманка, розвіяти стереотипи, які навіяні, мабуть, ще з Радянського Союзу, про те, що ми хочемо показати, що мусульманка – це вільна жінка, яка має право також на освіту, вона має право займатися діяльністю. Багато жінок-мусульманок задіяні в багатьох сферах суспільства, що вона не закрита, вона не сидить вдома, вона соціально активна. Президент Всеукраїнської асоціації мусульманок Катерина Юрченко каже, прийняла іслам з власних суддів більше 5 років тому. В українському середовищі є багато етнічних, тобто по крові мусульман, які просто забули про це в час Радянського Союзу, коли будь-яка релігія була заборонена. Деякі традиції хіджабу присутні багатьох народів, каже Катерина Юрченко. Традиція хіджабу, тобто покривати своє тіло, є в культурі багатьох народів, в тому числі і в українському. Наприклад, до кінця 19 століття заміжня жінка мала носити хустку обов'язково. Християнка Тетяна прийшла на захід запрошенням подруги. Каже, що позитивно відноситься до всіх розповідань. Завітала за запрошенням своєї колеги для розпису хною дівчат. Я відношуся абсолютно позитивно до всіх віросповідань, я їх поважаю, поважаю думку людей, які мають якусь іншу віру. Андрій Гуменний, Дем'ян Цегольник, новини «Поділлі Центр».